В обласному управлінні національної поліції триває місячник добровільної здачі зброї. Правоохоронці нагадують, усі власники незареєстрованої зброї, які добровільно її здадуть в цей період, мають можливість уникнути адміністративної чи кримінальної відповідальності. Лишилася, була батькова рушниця незареєстрована. Я вирішив принести поліцію, щоб здати для добровільної здачі і зареєструвати її по документах. Для мисливства. Ще один тернополянин приніс правоохоронцям більше 20 одиниць холодної зброї, розповідають в поліції. Жителі міста Тернополя до головного управління національної поліції Тернопільської області було добровільно здано 25 одиниць холодної зброї. В подальшому дана зброя буде перевірена по обліках МВС України та буде зареєстрована на громадянина як колекційна. Правоохоронці нагадують, щоб уникнути покарання, пов'язаного з вилученням зброї та анулюванням дозволів на її зберігання чи носіння, власники зброї, які не пройшли перереєстрацію, повинні також з'явитися в органи внутрішніх справ.